Я не летів. Супер, супер. Привіт, друзі, вітаємо. Як доїхав? Нормально, нормально. Дуже бадьорий. Світлана, чому ви забрався? Не знаю, забрався. Боксерська груша нам тут не потрібна. Треба її прибрати, бо вона заважає займатися фітнесом. Ось, це серйозна справа. Давай, піднімеш. Давай, ще раз. Стронгмени приходять на допомогу. Чекай, опа. Опс, тепер треба перенести її. Куди поколемо? Ми це зробили. Все для футболу, все для вас, тільки грайте. Другий день підготовки національної команди України у Празі. І починається цей день із фітнес-заняття. Все ж таки хлопці традиційно перебувають у різній формі після різних навантажень. І потрібно перевести їх до одного спільного знаменника. І ось для цього у нас є, зокрема, фітнес-тренування, яке проводить Віталій Кулиба, наш тренер з фізпідготовки. І ми запитаємо у нього про специфіку роботи, яка буде виконуватися сьогодні футболістами, які працюватимуть, до речі, у двох групах. Специфічний момент, коли починається збір. Справді хлопці приїжджають після ігор, хтось грав більше, хтось менше, хтось вчора, хтось позавчора. І тут потрібно привести їх всіх до одного функціонального знаменника. І ось такі заняття фітнесом, традиційна річ. Скажи, будь ласка, на чому ти акцентуєш увагу під час такої роботи? Так, просто всі хлопці грали якраз накануні. Вони приїхали, ще не повністю відновилися. І це заняття більше направлено на те, щоб вони ще відновилися, трохи зробили вправ на мобілізацію, на розтяжку і привели свої м'язи в тонус. Ну і зробили ще невеличку кардіороботу, щоб організм звик до навантажу. І так сьогодні ввечері вже всі зможуть спокійно працювати, ну, виконувати завдання, які тренерський штаб поставить під час вечірнього тренування. Ну, не всі гравці, а ті, які грали 2 дні назад і більше, тому що деякі гравці грали і мали важку дорогу сюди, деякі ще не приїхали. Тому сьогодні буде ще для деяких гравців більш відновлювана робота, а для інших вже повноцінне тренування. Хлопці люблять жартувати часом під час таких занять. І постійно один одного намагаються трошки підтролювати. Це додає такого настрою в роботі? Ну, звичайно. Під час будь-якої роботи, якщо є якісь жарти, це стимулює, якось мотивує хлопців. І робота проходить легше. Тому що завжди вправи з навантаженнями, вони не дуже так приємно сприймаються. Хто найбільший жартівник? Найбільший жартівник, важко сказати. Багато хлопців мають добре чувство гумору. Трубін, бачу, багато жартує з Мудриком. Це жартівники?
Ні, вони ніколи не жартують. Вони дуже серйозні хлопці. Ну що ж, підпускаємо тебе, робота триває, все. Професіонали вимагають. Хлопці, працюємо. Є куди рості. Там дірку можуть проділити носом. Хлопці раді бачити один одного. Відчувається, що після паузи. Yes. Це алергія, правда так, правда. Ну, хлопці починають, тому що заскочили один з одного. Позитивні емоції, всі раді один одного бачити. Робота кипить. Хлопці, ви звідки? З Полтави. Привіт. З Полтави. Що, давно тут живете? Півтора року. Півтора року, як війна почалась, так? Так. І що, чим займаєтеся? Футболом. Футболом де граєте? В СКС. СКС? Що таке СКС? Ну, це... Ми ж з України не знаємо, які тут чеські нюанси. Розкажіть нам. Це майже вища ліга. Майже Чехії. Вища ліга. А яка вікова група? Я з 7-го року, мені 16, але я за Ю-19. За Ю-19 граєш? Yeah. СКС, так? Так що, на якій позиції? Під нападаючим. Під нападаючим, ну нормально. Це як в збірній України хто? Як Довбик, не? Довбик нападаючий, я не знаю навіть. Хто в нас? Судаков, Судаков, Малиновський. Але Судаков хто? Нижче, нижче. Нижче, так. Ти граєш більше в нападі? Так, я більше. Під нападаючим. Так. Як колись Ребров. Так. Ти не бачив, як Ребров грає? Ні. Бачу. Але чу. Бачили? Бачили. Дивилися бачили. На Ютубі. Так що ви всі з Полтави, так? Ні, з Кривого Рогу. А, із Кривого Рогу, перепрошую. Так. Ви два з Кривого, йдете з Полтави? Я з Львова. Ти зі Львова. Ну, у нас Львів, Полтава, Кривий Ріг, вся Україна. Я слідкую за вами. Так, слідкуєте? Ну, а ми тепер будете в нас в ефірі. Нам... Кого треба підписати? Чи ви фотки всіх. Робите? Багато на всіх. Ну, будете брати автографи? Так, звичайно. Ну гарно, хоч зараз будуть на тренування. На гру прийдете? Так, звісно. Купили. Хлопці, підпишіть вам. Майбутні збірники Ю-19. Міша, можна тут? Віталік, ну що осінь є осінь, жовтень є жовтень, дощ, вітер. Сьогодні таке було трошки тренування екстремальне? Чи це ще не так погода? Та це нормальна погода, футбольна погода. В когось було відновлення, хтось мав повноцінне тренування, тому хороша футбольна погода.
Ну і завдання вже, тренерський штаб дає завдання, вже я бачу там ігрові серії, і на завершення вже починається цей робочий тиждень, який ми маємо завершити грою у Македонії. Тобто, як це зараз приймається на початку роботи? Ну, сьогодні ще не всі доїхали, ще Сваток не приїхав, ще Різник не приїхали, тому сьогодні... Без них ніяк не виходить нормально тренуватися? Ну, ще не в повному складі, тому сьогодні ще відновлювальний день, а завтра, я думаю, вже буде і теорія з приводу Македонії, з приводу останньої нашої гри з Італією, і завтра буде, я гадаю, повноцінна підготовка. З Македонією перша гра дуже важлива для нас. Справді, команда непроста, і італійці очки забрала. Ми таки змогли своє у них видерти, забрати. Але от згадуючи ту гру з ними, справді там було дуже погане поле. Чи не це тобі головне запам'яталося про них? Ну, я скажу, що коли Італія грала проти Македонії, там тоді було погане поле. А коли ми грали, ще було більш-менш. Тому це не поле завадило нам так важко зіграти проти них, а наша гра завадила нам. Але ми виграли. Це правда. Але гру треба в будь-якому разі трохи підкоригувати, якщо мати на увазі порівняння із тою македонською грою, все ж таки треба врахувати ці помилки. І я думаю, що це буде визначальне для нашого матчу. Так, я думаю, що кожен футболіст і тренерський штаб зроблять висновки, і ми зробимо висновки і будемо виходити на матч вже з новою тактикою. Ну, головне, що сьогодні ви не замерзли, так? Трошки замерзли, тому що ми трошки раніше закінчили і хотіли подивитись футбол, і трошки замерзли. За яку команду ти вболював? За Назарія Русина. Він забив чи ні, я не пам'ятаю? Я пам'ятаю, що він багато не забив, і за цього вони програли. Він дещо хвилюється, в принципі, я пам'ятаю, ви добре з ним давно дружите, і ти його намагаєшся підтримати, все ж таки для нього це дуже важливий момент, для нього виклик в збірну цей другий. Минулого разу не вдалося йому потрапити до заявки, але сьогодні ти повинен йому на цих зборах, я маю на увазі, якось допомогти, може твоє плече друга йому допоможе все ж таки просунутися і наблизитися до дебюту. Ну, я сподіваюся, що йому це придасть впевненості, те, що це його другий виклик в збірну, і я впевнений, що він знає, що він не просто так тут і зможе допомогти збірній вийти на полі, чи на тренуваннях він допомагає дуже. Тому кожен приїжджає в збірну, щоб допомогти збірній здобути 3 очки в наступній грі. Він зараз перейшов в чемпіоншип. Це небагато часу пройшло, але він вже якось змінила його, от Англія, і навіть відчуття того, що це хоч не прем'єр-ліга, але чемпіоншип. Ми знаємо, що там високий рівень. Побачив ти у нього якусь зміну? Ну, не знаю, побачимо. Ще на полі я його не бачив, але я думаю, що в побуті він трошки побачив друге життя, тому що це все кардинально змінює, і йому буде щось нове, ти чогось навчаєшся, тому я думаю, що він буде тільки зростати з кожним днем. І тебе ще поки не запросив на Сандерленд прийти так підтримати друга? Ну, він приїхав до мене в гості перед збірною, тому я сподіваюся, що в мене буде якийсь вихідний, і ми приїдемо з моєю дівчиною, приїдемо підтримати його. І головне зараз йому трошки допомогти у вивченні англійської. Це треба серйозно йому, твоєї допомоги. Чи в нього є вчитель? В нього є вчитель, але я не скажу, що я сам дуже добре знаю англійську, тому я не буду його сильно травити, але хочеш не хочеш, тобі потрібно вивчати мову, англійську мову, тому що ти знаходишся там і тобі треба мати комунікацію з партнерами по команді і в побуті, і в житті. Що ж, до гарної комунікації. See you soon, Назарій, скажімо так. See you soon. See you soon. Подбор, ближче! Українська асоціація футболу.